Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні я вам розкажу про своїх однокласників. Мені от перед закриттям коментів цих, то мені Сашко написав: розкажи про наших однокласників. Я вирішив розказати з нагодою до того, що в мене 30 підписників. Ну, поїхали. І сьогодні почнемо з того, що в мене однокласників дуже багато. Не встигну я зараз про всіх розказати. Але як можна побільше розкажу. Ну, поїхали. Стас та Саша. По-перше, вони двоє брати. Їздять в село, займаються спортом, захоплюються комп'ютерними іграми, люблять тварин. Сашко дуже цікавиться природознавством. Так, ну, Руслік. Руслік. Він справедливий, тихий, спокійний, класний друг, чесний. Ну, поїхав. Наталя. Спокійна, жартівлива, красива. Оля. Ми раніше не дуже так дружили. І, до речі, всі мої залишивші однокласники є дуже класні діти. Отже, Оля, ми з нею спочатку не дуже дружили, але зараз вже все добре. Ми з нею дружимо, говоримо про YouTube, про закривання коментарів, як це можна поправити ці закриті. Ну от все, ми сьогодні розказали про моїх близьких друзів. Іринка. Іринка дуже красива коса. Вона любить грати в ігри, в червоний шарик. Також любить збирати льорків. Ну от все, ми розказали про моїх близьких друзів. В наступній серії я розкажу ще про кількох своїх однокласників. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11ТВ. До побачення!